Сьогодні я розповім, як в середньовіччі святкували одне з найбільш комерційних свят сьогодення – Різдво. Без гірлянд, яскравої мішури та пошуку зради в стилі «не можна їсти олів'є, бо це ж совєтський салат». Люди середньовіччя не вимахувались, не витрачали сили даремно, а насолоджувалися тим, що є. Холодна церква, дим у хаті, свічки як символ розкоші, а головний плейлист вечора – дзвони, псалми й інколи дуже підозрілі пісні, за які можна було потрапити на багаття. А давайте зіграємо у гру. Коли ви почуєте слово «цікавинка», ви маєте випити. В кінці випуску напишіть в коментарях, скільки разів ви тяпнули. Різдво було однією з найочікуваніших дат середньовічного календаря – і для заможних, і для селян. Це свято розтягувалось не на один вечір. У багатьох регіонах різдвяний період тривав 12 днів. На цей час робочий ритм сповільнювали або й зовсім зупиняли. Оселі приводили до ладу й прикрашали, а в каміні палили різдвяне поліно. Середньовічний європейський календар не залишав людей без урочистостей. На кожну пору року припадало своє християнське свято, яке часто мало коріння ще у старіших язичницьких звичаях. Для більшості це були дні, коли можна легально зробити паузу в щоденній рутині і зібратись за сімейним столом. У бідних на цьому столі раптом з'являлися рідкісні делікатеси – м'ясо та риба, а багаті могли дозволити собі прикрасити бенкет екзотикою на кшталт запеченого павича. Різдво в середньовіччі тривало від ночі 24 грудня, тобто святвечора, і до 12-го дня, 5 січня, а може 6-го. Бо математик з мене такий собі. І пани, і робітники оздоблювали свої домівки так само, як і парафіяльні церкви – падубом, плющем, лавром і всім, що ця пора року могла дати зеленого. Падуб із темно-зеленим блискучим листям і червоними ягодами ще з античності вважали зимовим, золотим стандартом прикрас. До речі, моя дружина мені каже, що я рідко роблю паузи, і з цього дуже важко впіймати сенси. Тому я зроблю паузу і розповім вам історію. Цього року моя дружина заборонила купити мені на Різдво золотий дощик. Дійсно золотий дощик, а не те, що ви подумали, збочинці. А тепер продовжуємо. У кельтських друїдів падуб мав репутацію священної рослини й захисника від злих духів, а в римлян працював як подарунок на знак поваги й добрих намірів. Трималася в топі й омелла. Її бачили і як символ плодючості, і як берегиню врожаїв та закруток, і як засіб, що тримає відьом на дистанції. І задовго до того, як у 19 столітті йолка стала головним героєм інтер'єру, центром декору в багатьох домівках було подвійне кільце омелли. Цікавинка. Християнізація Європи часто просувалася згори. Охрещувався язичницький правитель, і слідом за ним змінювалася релігійна орієнтація його підданих. Не хвилюйтесь, через ЛГБТ-паради ваша орієнтація не зміниться. Серед найбільш значущих прикладів називають навернення Хлодвіга, короля франків. У 493 році він узяв шлюб із Клотильдою, бургундською принцесою. Вона ж систематично паляла чоловіка, щоб той прийняв Христа у їхнє сімейне ложе. А вислів «Лямур де Труа» набрало світлішого сенсу. За кілька років маніпуляцій й емоційних гойдалок Хлодвіг піддався, і його охрестили 25 грудня 496 року. Від народження винуватця події. У середньовічних громадах, де релігія була не частиною життя, а його посібником з експлуатації, церква закономірно ставала головною сценою Різдва. На служби ходили всі, незалежно від того, скільки в тебе землі, грошей чи зубів. І з кожним століттям великі свята обростали новими деталями. Урочистість вимагала не лише хліба, а й видовищ. Але я пропущу момент з яслами і розповім вам, як бенкетували любителі хору хлопчиків. Якщо місцевих священнослужителів не запрошували святкувати до замку найближчого феодала, вони відзначали Різдво в себе із помітно кращим столом, ніж у будні.
У святковому меню могли з'являтися птахи та риба, які зазвичай не були в столовці кожного дня, наприклад, жайворонки, качки чи лосось, інколи молоде козеня. Джерела згадують і персональні традиції окремих настоятелів. Наприклад, абат Ремсійський в Англії щороку залишав для себе на різдвяну трапезу дикого кабана. Навіть у монастирях, де дисципліна мала бути сталевою, Різдво давало легальний шанс на маленьке послаблення. Раціон ченців і так був кращим за селянський, але на святкових трапезах м'яса і риби ставало більше, ніж зазвичай. А щоб свято відчувалося не тільки шлунком, у деяких обителях на кшталт Клюні у Франції ченці отримували нову рясу і один зі своїх 2 дозволених на рік банних днів. Більше не можна, бо раптом сподобається. А то раптом перемилиш свої інтимні місця. До речі, про хор хлопчиків. У різдвяному сезоні Західної Європи траплялась дивна штука – обрання єпископа хлопчика. Робили це 28 грудня, у День пам'яті святих немовлят, яких за біблійним сюжетом потушкував Ірод. В Англії ця практика фіксується щонайменше з 12 століття. У школах або при храмах хлопця обирали символічним єпископом, одягали в ризи, і він проводив пародійне богослужіння, інколи з проповіддю. Далі відбувалась процесія, під час якої єпископ отримував пожертви їжею та грошима. Джерела зазначають, що цю традицію підтримували і представники найвищої влади. Король Едуард І у 1299 році був присутній при виконанні вечірньої служби єпископом-хлопчиком, а Едуард II у 1316 році відзначив іншого такого єпископа грошовою винагородою. На континенті ця практика виглядала дещо інакше. Один данський опис пояснює, як дитина ставала таким архієреєм. Щоб посвятити хлопчика у єпископи в різдвяній грі, його садять на стілець, чорнять обличчя і кладуть у рот палицю, на кінцях якої закріплено по шматочку свічки. Потім юнаки й дівчата бігають навколо нього колом і співають. І коли це повторили тричі, його було посвячено в різдвяного єпископа. Добре, залишимо хлопчиків священникам. Аристократія, що сиділа в своїх замках і маєтках, мала власні різдвяні традиції. 25 грудня – обмін подарунками, причому такими, щоб їх було видно одразу – вишукані Прада і Карт'є. А 1 січня ще один раунд – так звані перші подарунки. Їх сприймали як натяк долі на те, наскільки щедрим буде наступний рік. Я, звісно, ні на що не натякаю, але ви також зробите мені класний подарунок, якщо це відео набере 10 тисяч коментарів. Можете написати все, що завгодно. Наприклад, wish-list на Новий рік. А якщо скинете це відео вашому Санта-Клаусу, так буде значно більше шансів отримати бажане, а не набір шампунів з Аврори. Якщо одним з пунктів вашого віш-ліста буде київський тортик, я вас не засуджую. Адже навіть для тих, у кого водилися гроші, головним аргументом Різдва завжди була їжа. Різдвяна трапеза для знаті починалась рано. Перша подача найчастіше складалася з рідкої страви – юшки, бульйону або легкого рагу. Інколи з невеликою кількістю м'яса на дні. Другою подачею могла бути овочева страва. В будні дні заможні люди й так мали доступ до м'яса – кролик, заєць чи курятина. Проте різдвяний стіл вирізнявся широким вибором делікатесів. Подавали кращі м'ясні страви, наприклад, рибу, лосось, оселедець чи форель, і морепродукти – вугрі, устриці чи краби. Для ефекту кухарі могли подавати голову кабана на таці або лебедя чи павича, запечених і оздоблених пір'ям. На десерт подавали густі фруктові креми, випічку, горіхи, сир і екзотику – апельсини, інжир та фініки. Ну і яке ж свято без бухлішка? Червоне й біле вино пили молодим через короткий термін зберігання. Нерідко розводили водою або підсолоджували медом чи цукром. Поряд із вином вживали сидр і ель. Правда, ель сприймали як менш престижний напій, а хмелеве пиво стає поширеним лише в пізньому середньовіччі. Також десерт могли супроводжувати вином зі спеціями. Чимало традиційного в середньовічному різдві, як і в сучасному.
цілому насправді має не церковну, а язичницьку біографію. Найочевидніший приклад – застілля. Бенкети були нормою для язичницьких свят сонцестояння, а подекуди до них додавалися ще й спільні правила, що ставити на стіл і як саме це робити. Наприклад, Йоль, германське свято, включав звичай залишати на столі традиційну їжу як підношення жіночим божествам. Тобто, якщо ваша мама каже, що треба скуштувати кожну з 12 страв, то не треба скуштувати кожну з 12 страв. А церковним діячам у середньовіччі залишалось робити те, що вони вміли – переконувати, що замість розкішного столу краще обрати піст і покуту. Переконували довго, але результат був ніякий. Люди не поспішали прощатися з бенкетом, тому він став одним з найстійкіших символів різдвяного сезону. Цікавинка. 25 грудня 800 року Карл Великий отримав корону імператора. І це був момент, коли Західна Європа дістала титул, яким майже не користувалася, бо не було кому. Але Карл за кілька десятиліть зібрав таку державу, що на мапі вона тягнулась від земель сучасної Австрії до Нідерландів. Селянське Різдво виглядало скромно поруч із панським бенкетом, і починалося воно, як водиться, з приємного нагадування, хто тут головний. Кріпаки, з яких цілий рік стягували різноманітні й дивні податки, на Різдво ще й мали принести панові подарунок – хліб, яйчі, а інколи півня або пару курей. А ось вільні працівники маєтку, особливо ті, без кого господарство починало гальмувати – пастух, свинопас чи погонич волів – могли самі отримати подарунок – їжу, питво, одяг або дрова. До речі, дітям дарували максимально прості речі. Дитячі травми, дзиги, свистки, ходулі, кульки, ляльки, фігурки з дерева або глини. Усе, що можна зробити своїми руцями, бо в подарунку ж головне – увага. У нас з вами теж вільні стосунки, тому пропоную бартер. Ви донатите на підтримку мого каналу ось сюди від 100 гривень, а я дарую вам пікантне відео про те, як можна було стати відьмою, на думку середньовічних теологів. Посилання на банку та деталі ви також знайдете у описі. Дякую. Муа. О, я бачу, ти, янголятко, явно на межі. Різдво давало селянам рідкісну можливість поїсти м'ясо, частіше відварне, додати до раціону сир, яйчі, випічку і напої. Ель, який варили переважно жінки, був важливим елементом таких посиденьок. 1 січня теж мало значення. Люди сподівалися на кращу вдачу в новому році. Поширилось забобонне уявлення, подібне за логікою до подарунків, якими багаті обмінювалися цього дня. Що надзвичайно важливо, хто першим зайде до твоєї оселі на Новий рік. Цей звичай називали first footing, перший крок у дім. І від першого гостя очікували певних щасливих ознак. Це мав бути чоловік із темною зовнішністю, можливо, світловолосий, тобто світловолосий ром. І найкраще з пласкими ступнями. Не питайте. І наливай. Цікавинка. У 1428 році під час облоги Орлеана в межах Столітньої війни сталася рідкісна для того часу подія. Англійці і французи, які вже кілька місяців воювали, домовилися припинити сутички на Різдво. Епізод, який інколи порівнюють із різдвяним перемир'ям Першої світової. До речі, практика обміну подарунками, яка нині стала одним із центральних елементів різдвяного сезону, має паралелі в дохристиянських святкуваннях. Зокрема, подарунки були типовою частиною Сатурналії – семиденного грудневого свята на честь римського бога Сатурна, що не дивно, коли дітям дарували воскові ляльки. А деякі дослідники додають до цієї милої традиції моторошні нотки. Вони вважають, що традиція могла бути тінню значно давнішої практики, де дітям відводили роль не одержувачів подарунків, а жертв. Різдвяний сезон у середньовіччі супроводжувався широким спектром розваг, і найпоширенішою з них було бухання. Джерела свідчать, що святкові веселища інколи переростали у безлад, тому власники маєтків заздалегідь наймали додаткову охорону, побоюючись заворушень. Один запис з маєтку поблизу Лондонського собору Святого Павла зазначає, що вартових виставляли від Різдва до 12-ї ночі. Платою їм слугували вогонь у залі, біла хлібина, одна готова страва та галон елю на день. Навіть з поправкою на те, що ель міг бути слабким, обсяг напою виглядає значним.
Цікавинка. Пияцтво було болем середньовічних церковників. Намагалися забороняти, мораль читали, але вийшло так собі. Надмірне пиття трималося не тільки на людській слабкості, а й на традиції, яка виявилась старшою за християнський календар. Частина цього – це спадок язичницького свята Йоль. Етимологія його назви вказує на різні смислові акценти в різних регіонах. У давньоанглійській традиції термін пов'язували з періодом довкола середини зими, тобто часовим проміжком, що відповідає сучасному різдвяному сезону. Тоді, як у скандинавських джерелах, він радше асоціюється з ритуальним питтям. Це дозволяє припустити, що в окремих язичницьких святкуваннях сонцестояння алкоголь також виступав елементом релігійного обряду. А взагалі ми з диктором засуджуємо вживання міцних напоїв, особливо якщо ви не ділитесь з нами. Це я, диктор. А це мій збір для хлопців та дівчат із мінометної батареї 105-ї бригади ТРО. Отже, зробіть різдвяний подарунок нашим захисникам і захисницям. Дякуємо. Проте в середньовіччі паралельно існувала пристойніша програма. Монахи могли гастролювати і показувати в приватних домах вистави за біблійними сюжетами з хором хлопчиків, особливо за сезонними, на кшталт історії про Ірода і його фобії щодо немовлят. У містах цехи, тобто професійні організації ремісників однієї спеціальності, організовували публічні церемонії. Вулицями котилися вози з людьми в костюмах персонажів різдвяної історії, а ще були масковані міми з музикантами. Цікавинка. Початок королівства Угорщина зазвичай прив'язують до коронації Іштвана І, але навіть тут календар не дає однозначної відповіді. Подію ставлять або на 25 грудня 1000 року, або на 1 січня 1001. Коронація на Різдво траплялась і в інших країнах середньовічної Європи. Серед прикладів згадують Болеслава II у Польщі, Балдуїна Булонського як першого короля Єрусалима та Вільгельма Завойовника. Різдво в різні епохи було часом веселощів, а отже повернення до звичайної роботи після найдовшого свята року мало бути відчутним ударом реальності. Але селяни й тут знаходили спосіб зробити з процесу подію. На світанку першого понеділка після Богоявлення, плужного понеділка або Плаг Мондей, вони проводили перегони з плугом. У жінок існувала подібна подія 7 січня – День Святої Прялки. Що ж, в лихому середньовіччі люди дійсно вміли знайти привід для радості та веселощів, тому бажаю того ж і нам з вами. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, а Різдво – кінг. І якщо бажаєте сексуального Санта-Клауса, напишіть мені.